Мої вітання. В ефірі 12-го каналу «Підсумки тижня». Наші журналісти підготували детальний огляд найголовніших подій, що сталися упродовж останніх 7 днів на Волині та в Україні. Мене звати Валерій Лазарчук, і ми починаємо просто зараз. Мінус 10 мільйонів на медицину. Гіркий післясмак візиту Супрун на Волинь. Обережно. Відпочинок на Волині. Кишкова паличка в озерах та кнурі в стирі. За отруєних бджіл гроші і сміттєва реформа у Луцьку відкладається. Прогнози експертів 12-го каналу збулися. Перша леді України про побиття журналістів на Волині. Про все це упродовж найближчого часу, але розпочнемо ми, на жаль, із сумної новини. 12 червня у зоні проведення операції об'єднаних сил від кулі снайпера загинув наш земляк, воїн 24-ї окремої механізованої бригади Микола Вільчинський. Сайт ПАТ «Волиньгаз» повідомляє, що 26-річний Микола Вільчинський 5 років працював на підприємстві слюсарем з експлуатації та ремонту газового устаткування. Він закінчив професійно-технічне училище номер 27 у Берестечку та мешкав у селі Старики Горохівського району. У серпні 2014 року був мобілізований, а згодом пішов служити за контрактом до Збройних сил України. У загиблого залишились дружина та маленька донька, яка народилася 4 травня. Микола Вільчинський мріяв ростити доню в мирній, вільній Україні. Вічна пам'ять та шана герою. Глобального потепління потребуємо у державній політиці. Натомість маємо його у природі. А це навпаки не дуже здорово. Що ж тут хорошого – шкодити планеті, на якій живемо? У даному випадку все зростаючими викидами парникових газів. Спекотне літо, за прогнозами синоптиків, чекає волинян цього року. І воно вже почало утискати весну із її помірним теплом. Як пристосуватися до нового клімату, знають наші кореспонденти. Кінець весни і початок літа на Волині були найспекотнішими з початку спостережень синоптиків, тобто з 1947 року. Середньодобова температура нині на 5-7 градусів вища норми, а у липні та серпні вона буде ще вищою. Для червня характерні середні добові температури 18 градусів, а в нас же ще раз 22-23, а в травні до 25 піднімалися середні добові температури, які от тривають останнім часом, вони перевершили навіть всі літні показники. Синоптики кажуть, що другий та третій місяці літа на Волині будуть дуже спекотними. Температура повітря сягатиме 30, а то й 40 градусів. Періодичні похолодання також будуть, однак, нетривалі, лише на декілька днів. Можливі й часті грози. Аби легше пережити спеку, медики радять не цуратись звичаїв країн Середземномор'я. У спеку найкраще працювати на вулиці там, де зранку і ввечері. В обід сієста якась там, можна навіть подрімати трохи. І відносно того, щоб якось себе захистити, ну, можна світлий одяг носити, можна бриль якийсь, хустинку, кепку, там, капелюшок. Лікарі кажуть, у спеку добре пити багато рідини, воду з лимонним соком, морси та узвари, їсти більше овочів, фруктів та зелені, а от жирної їжі менше. Добре тонізує зелений чай, а от холодними напоями і морозивом радять не зловживати, особливо незагартованим людям. Тіло, як відомо, гартують сонце, повітря і вода. Цього літа, переконаний депутат міськради Микола Яручик, у лучан та гостей міста побільшає шансів стати фізично міцнішими або щонайменше освіжитися у спекотні дні. В місті планують встановити 6 водяних завіс. Щоправда, коли і де саме, поки невідомо. І хоча ідея багатьом до вподоби, все ж традиційний купальний сезон ніхто не відміняв. Тим часом 7 пляжів та рекреаційних зон області, за даними Центру громадського здоров'я МОЗ, кишать кишковою паличкою, надто улітку, коли та швидко розмножується у теплій воді. От і маємо озер Блакить і синь лісів. І це йдеться про водойми, де є офіційні відпочинкові зони. А скільки ставків та річечок, в яких купаються волиняни, взагалі не обстежено. Титр лактопозитивної кишкової палички в одному кубічному дециметрі води деяких водойм області у понад 4,5 рази перевищує допустимий показник, а у озері Велище більш як у 10 разів. Ковтнувши такої води, можна отримати сюрприз у вигляді діареї та ураження нирок, а також органів сечостатевої системи. У зараженій воді категорично не можна мити харчові продукти, використовувати її для приготування їжі чи пиття, для поливу городини чи водопою тварин.
Екологи не приховують, що зараження озер та рік – це результат діяльності Homo sapiens. Скидаємо фекальні води із застарілих каналізаційних конструкцій, викидаємо поблизу харчові відходи або поїмо поблизу місць відпочинку – худобо. Що ж дивуватися, коли, влаштувавши екологічний сплав по Стеру, за 9 годин громадські активісти витягли з річки майже тонну сміття, 50 мішків пластикових пляшок, скляної тари та поліетилену. А депутат міськради Павло Данильчук навіть знайшов біля берега дохле порося. Хтось же його туди викинув? До речі, вже третє за останній рік, підрахували громадські активісти. Не хочемо жити краще? Купатися у чистих водоймах? Оздоровлюватися? Отримувати задоволення, ще й заробляти непогані гроші? Про якість облаштування курортних зон на Волині свідчить бодай той факт, що керівники області там не відпочивають, а беруть тему під особистий контроль. Пляжів як таких немає, просто болота. Показують кілометра три стоянки машин, які затоптують все ж. Ну там і затоптують, то нема чого, воно все болотисте, але ж стоять. Так що ж було зроблено до сезону? Якщо туди їде Європа, то вибачте мене. Мені здається, що нам тут взагалі всім не місце. Вони приїжджають, дивляться на це, умовно кажучи, неподобство, і сюди ніхто й копійки не заведе. Що ви робили по підготовці до курортного сезону? Якщо там грязь, багнюка, абсолютно неблагоустроєно, не визначені ні стоянки, ні що, там просто йде знищення і так уже знищеної природно-заповідної зони. Як мало бути, розповідали ще навесні. Зараз у Шацькому заповіднику збираються попідсівати траву. Гідна альтернатива. А до втілення проєкту у Шацькому національному природному парку повернуться вже після сезону. Водночас в Україні набуває популярності зелений туризм. Для Волині це саме те джерело, що наповнило бюджети як місцеві, так і сімейні. Як впливають на розвиток туризму означені нами проблеми, обговоримо із Ніною Пахом'юк, яка опікується розвитком сільського туризму на Волині. Мої вітання. Дякую. Доброго дня. Як місцева влада може заробляти на сільському туризмі? Насамперед, напевно, потрібно в сільській, в селищній раді створити комісію по розвитку сільського туризму, куди війдуть кілька депутатів чи там представники навіть громадськості. І тоді ці члени цієї комісії, вони повинні пройтися по будинках, які на сьогодні по будинках, по господарствах, які на сьогоднішній день приймають людей на відпочинок. Порекомендувати цим людям, оскільки немає закону про особисте селянське господарство, але ці люди повинні бути десь зареєстровані. І іноді до нас теж приїжджають люди, кажуть, приїхала прокуратура, перевіряє, кажуть, що десь ми маємо бути зареєстровані. Так от людина, згідно сьогоднішнього законодавства, вона зобов'язана подати в сільську раду так зване повідомлення, не заява, не прохання якесь там, повідомлення, ми сім'я. Таких-то будемо працювати у сфері сільського зеленого туризму. Депутати повинні пояснити людині, так, ти зараз приймаєш, але ти знаєш, що це твої доходи. І згідно законодавства, з 1 січня 2019 року по 30 квітня 2019 року ти повинен задекларувати свої доходи від цього виду діяльності і заплатити відповідні податки. Про що йдеться, коли ми говоримо про якість надання послуг? І хто має контролювати цю якість? У нас є добровільна програма категоризації, розроблена спілкою сільського туризму в Україні. І там дуже високі вимоги до зайняття цією діяльністю. Дуже високі. Це екологічні вимоги, це і вимоги до утримання приміщень, до рекреаційних зон, до харчування і так далі. До речі, хочу сказати, що до закону про особисте селянське господарство зараз уже в першому читанні прийняті зміни, які будуть, можливо, трошки регулювати цю діяльність. В змінах передбачається прийом тільки 10 відпочиваючих, і це не підприємницька діяльність. Якщо більше 10, це вже має бути зареєстрована підприємницька діяльність. І в законі дозволяється ще надавати послуги з харчування. На сьогоднішній день цього дозволу немає. Ми можемо тільки пригощати, дегустувати, і так далі. Але якщо це вже буде харчування, це відповідний вид діяльності, який вимагає узаконення відповідного. Наскільки високий рівень конкуренції у цій сфері?
В районах, де немає таких, знаєте, дуже гарно розвинутих рекреаційних зон, такої, як такої конкуренції взагалі не існує. Це Іваничівський район, Горохівський район, ну, такі райони, де менше лісів, де менше такої хорошої природи, можна сказати, хоча наша Волинь взагалі не повторна. І знаєте, я завжди кажу, що кожен турист знайде для себе місце для відпочинку і по своїх інтересах. А ось уже взяти Шацький район, Світязь, звичайно ж, там досить висока конкуренція, але, знаєте, можна знайти для себе різні види відпочинку. Я ось чому кажу про конкуренцію. Дехто каже, що дуже високі ціни. Чому так? Саме на сільський туризм. Ну, дуже високі ціни на прийом відпочиваючих якраз в Шацькому регіоні, тому що люди привикли працювати всього 2 місяці, максимум, у нас літо досить коротке. І розумієте, чомусь ви кажете, що для того потрібно? Ми починали з того, що потрібно для того, щоб розвиток туризму був, я казала, бажання. Так от, має бути бажання, щоб відпочиваючі їхали цілий рік відпочивати, тому що в нас є, щоб зробити і побачити і восени, і взимку, і весною. Ну, це шикарна природа. І всі, тому що треба, напевно, зацікавлювати, заохочувати, рекламувати. Ви знаєте, ті, хто займаються, хто відчув перші свої заробітки в селі від прийому відпочиваючих, вони працюють уже над тим, щоб приймати відпочиваючих і взимку, і восени. Єдине, можливо, це моя суб'єктивна думка, що на Світязі багато господарів, які приймають на відпочинок, це вони не живуть по місцю прийому відпочиваючих, а це літній такий період. Але це практикується і в країнах Європи, звичайно. Міські мешканці, які мають будинок чи дачу в селі, вони на літо можуть приймати відпочиваючих. Загалом по Україні, де б ви порадили відпочивати? Куди б поїхали самі? На Волинь, на Світязь. Що ж, дякую вам за вичерпні відповіді у нашій програмі. Я зрозумів, головне, перш ніж обрати місце майбутнього відпочинку, не зайве якнайбільше дізнатися про нього. Хочете відпочивати у 5-зіркових готелях? То це не до нас. Цивілізований відпочинок на Волині знову переноситься у прекрасне майбутнє. Як, між іншим, і сміттєва реформа у Луцьку, що й прогнозував експерт 12-го каналу в одній із попередніх передач. Наскільки реальним є впровадження сортування сміття в обласному центрі за такий короткий період? Ну, якщо ми говоримо впровадження цієї системи збору з 1 червня 2018 року, то це абсолютно неможливо. Якщо говорити про якісне сортування, то воно передбачає в першу чергу це просвітницька робота і роз'яснення, достатньо серйозне роз'яснення і робота з населенням, тобто з тим суб'єктом, який продукує це сміття, відповідно організація нормального вивозу і сортування, і відповідно тільки потім захоронення. Це достатньо серйозні гроші і серйозна робота системна, яку на сьогодні ще навіть не починали. Однак, хто має бажання, шукає не виправдання, а можливості. Детальніше про сміттєві перспективи та реалії у сюжеті наших кореспондентів. Сміттєву реформу в Луцьку відклали. Раніше виконком ухвалив рішення, згідно з яким із червня полігон твердих побутових відходів у Брищі не прийматиме несортоване сміття. Однак, зваживши всі за і проти, міська влада переглянула своє рішення та перенесла нововведення на серпень. Була проведена орієнтовно 2-3 тижні тому нарада за участю всіх голів сільських рад, всіх голів ОТГ, які користуються полігоном Брище. Є така ситуація, коли не готові навколишні села до роздільного збору сміття абсолютно, вони навіть не почали ще рухатися. Для прикладу, в Гіркій Полонці кажуть, що зараз мають лише 6 контейнерів для пластику, решту планують придбати, якщо у липні буде перевиконання бюджету. Ми знаємо, як це треба робити, ми готуємося до цього. І справимося з тими завданнями, які ставить на сьогоднішній день і міська рада, і врешті держава, тому що це є закон. У Луцьку ж ситуація краща. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків вже давно подбали про контейнери для пластику. У дворах будинків, де ще не навчились самостійно господарювати, міська влада потроху облаштовує майданчики для роздільного збору сміття. На це з бюджету вже виділили 1 мільйон гривень. Ще 100 смітників отримає місто безплатно завдяки програмі співпраці з німецьким краєм Ліппе. Скільки загалом треба коштів, ще не підрахували, проте обіцяють, що до кінця року в кожному дворі буде спеціальний майданчик. Їх загалом у місті 1500. Я надіюся, з 1 липня запрацює ця сортувальна станція на вулиці Героїв Крут, яка дозволить і економити паливо, тому що не все сміття буде вестися в Брище, буде лише частина вестися, дозволить заробляти кошти на реалізацію вторсировини скло, метал, пластик,
папір. Також до кінця року планують широку інформаційну кампанію. Тож, смердить? Як не каналізація, то гнила капуста або розпечене на сонці сміття. І хто в домі господар? Точно не той, хто ігнорує закони та правила. Бо за все доводиться платити дзвінкою, копієчкою. Фермерське господарство імені Лесі Українки, котре потруїло інсектицидами бджіл у Торійському районі, тепер компенсує пасічникам нанесені збитки. Та справа все одно загрожує перерости у судову. Чому? Розкажуть мої колеги. Частина торійських пасічників вже отримала компенсації за отруєних бджіл, стверджують вода. За їх словами, фермерське господарство ТОВ імені Лесі Українки виплатило компенсацію, яку встановила робоча група. Із 10 пасічниками проведено розрахунок по компенсації часткових втрат. Робота по компенсації з іншими продовжується. Втім, із 17 бджолярів, у яких постраждали пасіки, є четверо, хто відмовився отримувати гроші. Чиновник підкреслив через принципову позицію. Самі пасічники кажуть, це тому, що фермер запропонував їм меншу суму за ту, яку встановила комісія. 25% від загальної пошкодження, 25%, тобто це 2,5 рамки з вулика, тобто це рамка 200 гривень, то в нас виходить 500 гривень з вулика, 50 вуликів – це 25 тисяч гривень. А вони мені пропонували, що там 15 з копійками, чи що, щось типу цього. Навіть 13 там потім вже трошки щось збільшили. Тож ці четверо бджолярів планують йти до суду. Кажуть, що вже шукають собі адвокатів. Масова загибель бджіл на пасіках Турійського та частково Ковульського районів сталася наприкінці травня. Працівники місцевого фермерського господарства обробили ріпакові поля інсектицидом в день у розпал медозбору, через що комахи загинули. Згідно із законом про бджолярство, аграрії повинні були за 3 доби попередити місцевих пасічників про це, аби ті змогли закрити вулики та вберегти комах від отруєння. Члени робочої групи встановили, що у кожному вулику загинуло від 10 до 25% від загальної кількості бджіл. Нападників теж до суду. Ми вже розповідали, що справу про побиття волинських журналістів взяли на контроль їх колеги – народні депутати та правозахисники. А тепер і перша леді України. Як саме? Тримаємо інтригу. Тим часом нагадаємо, що ж сталося із журналістами 12-го каналу наприкінці квітня. 20 квітня 2018-го у Теребовлянському районі на території приватного агропідприємства «Агродружба» під час підготовки викривального матеріалу про незаконні автозаправні станції зазнали нападу журналіст-розслідувач 12-го каналу Сергій Шаповал та оператор Роман Харченко. Вони виявили на підприємстві небезпечні для жителів селища порушення техніки безпеки зберігання займистих речовин. Відеозйомка та оприлюднення цього факту, каже журналіст, не входили у плани власника підприємства. Ми заїжджаємо на територію підприємства, тобто стоять величезні ємності, куди, з яких власне торгується. То в будь-який момент ці ємності можуть вибухнути, можуть бути там десятки жертв. Цей підприємець, він не тільки займається бізнесом, це ще і він є членом виконкому Теребовлянської міськради. Тобто це людина, яка би мала вболювати за наповнення місцевого бюджету. Натомість людину покривдає, да, своїх співгромадян, які живуть з ним на одній території. За спробу виконати своє редакційне завдання найбільше дісталося оператору. Його били власною фотокамерою по голові. Як наслідок, розбита апаратура, струс мозку та численні гематоми, а журналіст отримав розсічення під оком. За даними Інституту масової інформації, впродовж минулого року 29 працівників засобів масової інформації постраждали від фізичних нападів. І у 89 випадках зацікавлені особи перешкоджали діяльності журналістів. До чого тут, здавалося, перша леді? 14 червня Марина Порошенко дала прес-конференцію для регіональних та всеукраїнських медіа і одягла на себе футболку із зображенням Олега Сенцова. Про деталі зустрічі розпитаємо у громадського діяча та керівника 12-го каналу Володимира Пащенка, котрий і спілкувався минулого тижня із Мариною Порошенко. Доброго дня, пане Володимире. Доброго дня. Отже, які головні меседжі прозвучали від першої леді для представників четвертої влади? Ну, по-перше, я хотів би сказати, що Марина Порошенко підняла дуже важливу тему ув'язнених українців, ув'язнених в Росії. Це нашого вже знаного в усьому світі режисера Олега Сенцова і багатьох інших. На цій прес-конференції вона дала зрозуміти, що це питання голова держави Петро Порошенко
піднімає на кожній міжнародній зустрічі, і що кожна міжнародна зустріч закінчується в тому числі цим питанням, і це питання зараз на устах багатьох світових лідерів. Тобто наші громадяни, наші люди, вони не покинуті, вони на устах багатьох людей світу. Тому маємо надію, що все ж таки їхня доля, дасть Бог, найближчим часом буде вирішена позитивно. Вже першим таким потужним сигналом Кремля стало те, що на російському кінофестивалі «Кінотавр» багато росіян вийшли на сцену і заявили свою позицію стосовно Олега Сенцова. Тому цю проблему вже не вдається замовчувати навіть в самій Росії. Ця проблема набула широкого розголосу, і головне, що Кремль втрачає підтримку в цьому питанні всередині країни. Але все це стало наслідком зовнішнього тиску. Підкреслю, в першу чергу, зовнішнього тиску. Тому кожен громадянин України, кожен журналіст України, коли він вдягає футболку з написом «Свободу політв'язням Кремля», «Свободу Олегу Сенцову», «Свободу іншим громадянам України», він створює, нехай і невеликий, але тиск на Кремль. Коли наші люди їдуть відпочивати кудись за кордон і зустрічаються з росіянами, вони говорять про те, що у вас в заточенні, в заручниках наші громадяни. Що ви робите? Яка ваша влада? І, звичайно, це створює напругу всередині Росії. Росіяни некомфортно себе почувають за кордоном. На росіян йде постійний тиск. І цей тиск, я вважаю, потрібно продовжувати. Нічого не треба, скажімо, радикально змінювати. Тому що будь-яка агресія породжує агресію. Це, до речі, впливає і на свободу слова в Росії, безумовно. Але є питання щодо свободи слова і в Україні. Яким чином до його вирішення може долучитися Марина Порошенко? Ну, от, власне, я як представник 12-го каналу задавав на цій прес-конференції питання стосовно того, чи готова дружина президента долучатися до боротьби за те, щоб в Україні зменшилась кількість насилля по відношенню до журналістів. І взагалі. І мені здалося, що я знайшов у пані Марини відгук на це питання. Вона готова ставати поруч з журналістами, вона готова, скажімо, долучатись до якихось акцій, і вона дійсно переймається тим, що побільшали, почастішали випадки насилля по відношенню до журналістів. Я думаю, що спільно, не лише з першою леді, але й спільно от, журналісти, громадяни України, ми зможемо багато що зробити, багато що корисного. Тому маю надію, що в плані того, що ми зможемо захистити журналістів, громадян України, ми щось таке зможемо спільно зробити. Я знаю, що ви піднімали питання і безпосередньо щодо журналістів волинських, і, зокрема, 12-го каналу. Яка була реакція? І чи варто очікувати на якісь результати швидкі розслідування? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про прес-конференцію, то, ну, Марина Порошенка, скажімо, як людина, як українка, звичайно, може долучатись до якихось акцій. Але це не говорить про те, що вона є державним службовцем, в якого є важелі там втрутитись в слідство чи втрутитись в якісь процеси. Але підтримка такої публічної особи – це вже певне досягнення в тому, щоб привернути
увагу загалу до цієї проблеми. Проблема не лише в тому, що побили журналістів 12 каналу. Проблема в тому, що кожного місяця ці випадки стаються по всій Україні. Порівнюючи 17-й рік і 18-й, ми бачимо, що тенденція йде до зростання насилля над журналістами. І це хвилює не лише мене як керівника ЗМІ. Це хвилює багатьох людей, в тому числі багато міжнародних організацій, які відстежують свободу слова в Україні, інвестиційний клімат в Україні, політичні і економічні реформи в Україні. І ці всі випадки, вони, звичайно, заважають Україні в її просуванні, скажімо так, до демократичного прогресивного суспільства. Я пропоную дещо змінити тему. Пані Марина також дуже активно опікується питаннями інклюзії. Чи використовують таку можливість на Волині, ну і в регіонах також? Ну, я би хотів сказати, що, напевно, за всі роки незалежності це питання піднято на самий вищий щабель. І те, що на сьогоднішній день вже дійсно майже в усіх обласних центрах, в усіх областях є проекти з такої освіти, це говорить про те, що вже багато зроблено, але підкреслюю, і Марина Порошенко про це говорила, ще дуже багато потрібно зробити. Для того, щоб діти і підлітки з особливими потребами не відчували себе в нашій країні ізольованими. Вони такі самі громадяни нашої держави, вони такі самі люди, вони таке саме створіння Боже, як і ми всі. І ми ні в якому разі не маємо права забувати, а ще, не дай Боже, ізолювати таких людей. Ці люди посеред нас, і ми дійсно маємо приділяти їм увагу, піклуватися про них, і головне не забувати, що є такі люди. Точно не треба робити їх, скажімо так, заручниками нашої якоїсь економічної ситуації. Вони в цьому абсолютно не винні. Якщо проста, звичайна людина, вона може, скажімо, себе відстояти, то цим людям значно складніше. Але, і що підкреслила перша леді, що ці люди, вони всередині дуже світлі і дуже талановиті. І я думаю, що якщо дати їм шанс, вони зможуть принести нашій державі дуже велику користь. Тому маю велику надію, що направду, нарешті, за всі часи незалежності в цьому питанні буде зроблено суттєвий крок вперед. Які загальні враження у вас? Загалом, з'їздили недаремно? Ну, абсолютно точно з'їздив недаремно, тому що я раніше не був знайомий з пані Мариною, і враження у мене про неї складалося, скажімо так, більш під призмою вражень від її чоловіка. Але я в спілкуванні зрозумів, що вона самодостатня людина, вона в певній мірі незалежна, і в неї є своя думка, дуже цікава думка по багатьом питанням. І мені це імпонує. Вона не зайняла позицію, як робили в свій час дружини світових лідерів, які пробували якимось чином впливати на політику в державі. Вона зайняла ту благодійну нішу, яку, на мою думку, має займати дружина президента. Вона опікується тим питанням, яке, на жаль, стільки років було забуте,
і стільки років потребувало нашої уваги. І нарешті вона це питання підняла і достойно його, скажімо так, це питання просуває. І я думаю, що воно врешті-решт буде вирішено. І на завершення. Подейкують, що саме зважаючи на наближення виборів, ось такі зустрічі із представниками засобів масової інформації почастішують і будуть фактично регулярними. Які враження ваші з цього приводу? Ну, я не знаю, наскільки вони почастішують. Я можу сказати лише те, що простим людям, напевно, від цього користь буде. Тому що, власне, результатом прес-конференції стало те, що я запросив Марину Порошенко відвідати осінній бал 2018, який влаштовується цієї осені для дітей з особливими потребами і підлітків з особливими потребами. І Марина Порошенко дала свою згоду долучитись до цього проєкту на Волині. А я думаю, що статус цієї події значно зросте, якщо брати в ньому участь буде перша леді держави. І, звичайно, до цієї проблеми розвернеться влада. Що ж, дякую вам за інтерв'ю, дякую, що прийшли в студію. Ну, а ми продовжуємо випуск. Далі йтиметься про можливості і про те, як важливо їх не втратити. Дорогими для жителів Волинської глибинки виявилися тендерні колізії, бо область змушена повернути Світовому банку 10 мільйонів доларів, тобто третину коштів за проєктом Міністерства охорони здоров'я та Світового банку. Саме за ці гроші планували відремонтувати 42 та збудувати 9 сільських амбулаторій. Тепер фінанси спрямують на інше. І Волині за них знову доведеться боротися. Сума інвестицій, які на початку 2015-го таки вдалося залучити для покращення медичного обслуговування волинян, вражає – 30 мільйонів доларів США. Якщо говорити глобально, то проект націлений на профілактику серцево-судинних та онкологічних захворювань, але розглядає цю тему у комплексі і реалізується на усіх трьох рівнях надання медичних послуг. І от в одному із них загальмував через, як кажуть в МОЗ, бюрократичні перепони. І в Рівненському області, і в Волинській області були затримки щодо використання коштів, бо була юридична колізія, щоб тендери оголосити, а наше законодавство не дозволяло декотрі із тих моментів, і була дуже довга затримка щодо оголошення тендерів. Світовий банк подивився на будівництво, це було будівництво амбулаторії у вашій області, в Волинській області, в Рівненському області, що воно не ефективно використовується кошти. То їхня рекомендація була, щоб зупинити ту частину проєкту, повернути гроші на центральний компонент і переробити проекти, щоб вони могли швидше бути використані і більш ефективно. Крім того, зауважила пані Супрун, донорські кошти можна освоїти тільки поки діє проект. Будівництво та реконструкція сільських амбулаторій виявилися занадто затяжним процесом, а часу залишилося мало. Ми оголошуємо нові проекти, щоб подавали нові проекти. І ми заохочуємо Волинську область, щоб подати новий проект, щоб ми могли повернути ті кошти на Волинську область, але не по будівництву. У міністерстві радять подати проекти, що стосуються надання екстреної допомоги та соціальної підтримки сімейних лікарів. Світовий банк від нас забрав це 10 мільйонів із 30. Так. І ми на їх даємо додаткові проекти, в тому числі по підтримці на нижчому рівні сільському медпрацівників. Так. А інші 20 мільйонів, вони працюють. Йдеться найперше про створення потужних кардіологічних відділень на базі лікарень 6 госпітальних округів та придбання додаткового обладнання для обласної лікарні, аби розширити можливості практичної хірургії в кардіологічних центрах краю. І, звісно, навчання персоналу. Тема для Волині та й для України дуже актуальна. Адже найбільше нам дошкуляють саме проблеми із серцем і найменше часу приділяють здоров'ю саме жителі глибинки. Маю чимало запитань до нашого гостя Миколи Якомчука, очільника управління охорони здоров'я Луцької міськради. Адже саме на обласний центр припадає левова частка передбачених проєктом коштів. Вітаю, пане Миколи. Добрий день.
Ну, про те, що завтра буде жити краще, українці чують мало не щодня і постійно, і кілька років поспіль. Що реально вже зараз зроблено за проєктом Світового банку і про які суми йдеться? Провели навчання наших лікарів, медичних сестер. І почалося відповідне оснащення закладів. За кошти Світового банку в минулому році для наших 15 амбулаторій у місті було придбано комп'ютерну техніку на 610 тисяч гривень, комп'ютери і принтери. Також вже в цьому році було придбано електрокардіографи на суму 210 тисяч гривень. І вже ось буквально недавно почалася реконструкція приміщення на вулиці Бенделяні, 7. Приміщення амбулаторії загальної практики сімейної медицини Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, яка вже почалася. І, відповідно, я знаю, що такі роботи вже, ремонтні роботи по реконструкції приміщення амбулаторії почалися по районах нашої області. І наша міська клінічна лікарня отримає найближчим часом, буквально це, так як в мене є інформація до кінця цього місяця, новий сучасний ангіограф японського виробництва фірми «Тошиба» вартістю 600 тисяч доларів. У нас є вже в міській клінічній лікарні ангіограф. Це більш сучасний. В нашому відділенні, де проводяться ці втручання на серці, більше 300 таких втручань зроблено в минулому році і вже більше 150 в цьому році. Ми маємо коментар голови облдержадміністрації про те, що гроші, відібрані у Волині, отримала інша область. Всі хочуть і здоров'я нації. У нас зовсім недавно ми приймали пані Супрун Уляну Надію. Я, відміну від свого колеги москаля, досить таки в нас були плідні стосунки з навіть цьом-цьом. Все, вона поїхала, 10 мільйонів забрала через два дні на кабінеті міністрів, передала. Ну, правда, на Івано-Франківщину, мене це радує. Ну, забрала, значить, вони були у нас зайві. Взагалі, як таке трапилось, на вашу думку? Я не є якби в тому проєкті як учасник робочої групи чи якесь, це на рівні області. Дозвольте вас особисто і усіх медичних працівників Волині і Луцька привітати з професійним святом. Щиро дякую. Вітаємо вітаю вас. Всіх лікарів, медичних сестер, всіх, хто працює в нашій галузі з нашим професійним святом. Щастя вам, здоров'я, хай все вдається. Дякую вам. Пам'ятайте, Шевченкове, не минайте ані титли, ані ті ікони. Оті, здавалося б, дрібнички, незауважені у законі чи то документі місцевого значення, часто вартують нам надто дорого. Але ж і не помиляється той, хто нічого не робить. І знаєте, що секунди сонце випромінює в 100 тисяч разів більше енергії, ніж людство виробило за всю свою історію. Маємо великий люфт для розвитку. На сьогодні це все, але через тиждень буде нова інформація та аналітика у підсумках тижня на 12-му. Побачимося!